Новини на радіо 49 паралель. Ви слухаєте радіо 49 паралель. В ефірі Ірина Пьостра та за секунду ви почуєте найсвіжіші новини. Луганські стрибуни у воду вибороли перше місце на Кубку України. Уляна Супрун розвінчала черговий міф про поширену хворобу. Жителі планети можуть спостерігати перший весняний зоропад. У столиці відбувся відкритий Кубок України зі стрибків у воду. Про це повідомляє прес-служба ЛОДА. Наші спортсмени на всеукраїнській першості здобули низку нагород. Так, справжніми тріумфаторами змагань стали Олександр Горшковозов, який виборов 3 золоті медалі, та Олег Колодій, що двічі поспіль став чемпіоном. Також серед чоловіків відзначились Олексій Середа, який здобув золото і бронзу, та Антон Антонів, що посів 3 місце. Щодо дівчат, то тут кращою стала Анна Письменська, яка виграла золото. Тут та 2 срібні медалі. Валерія Люлько, що принесла збірній Луганщині золото. І Софія Лискун з Віолетою Свірчковою, кожна з яких виборола по одній срібній та одній бронзовій нагороді. Загалом серед усіх регіонів України спортсмени Луганської області посіли перше загальнокомандне місце. Попаснянська центральна районна лікарня отримала гуманітарну допомогу у вигляді медичного обладнання. Про це повідомляє Луганська облдержадміністрація. До комунальної установи надійшли великий хірургічний набір, дефібрилятор, монітор Рема-21, електрохірургічний апарат ЗЕВС-400, лікарняне ліжко та багато іншого. Зауважу, лікарня отримала допомогу в рамках проєкту «Зміцнення спроможності українських територіальних громад до прийняття внутрішньопереміщених осіб в Україні». І знову про медицину. Сидіння на холодній поверхні не призводить до запалення сечового міхура – циститу. Про це у Фейсбук написала виконуюча обов'язки міністра охорони здоров'я Уляна Супрун. Вона пояснила, що переохолодження чи запалення певної ділянки тіла дійсно може виникнути, якщо тривалий час перебувати на вулиці в лютий мороз. Або ж коли температура вища за нуль, проте є велика вологість повітря та сильний вітер, котрий дме на відкриту частину тіла. У всіх інших випадках, особливо за добрих погодних умов, дуже складно переохолодитися, адже організм сам підтримує оптимальну температуру внутрішніх органів. До 25 квітня включно жителі планети можуть спостерігати зоропад Ліріди, повідомляє канал 24. Метеорний потік буде невеликим, проте у північній півкулі при ясній погоді охочі зможуть насолодитися цим астрономічним явищем. Зазвичай воно досягає свого піку близько 5 години ранку, коли нічні небеса знаходяться в найтемнішому місці. Судячи з історичних довідок, зоропад Ліріди – найдавніший зоропад. Жителі планети спостерігають його вже як мінімум 2,5 тисячі років. А найдавніше повідомлення про нього датується 16 березня 687 року до нашої ери. Наступні новини вже незабаром на радіо 49 паралель.